Нині в Євангелії покликає нас Господь увидіти, бути способним видіти знамення, знаки, які має кожен історичний період. І тому християни ніколи не були збиті з толку лжепророками, лжехристами, лжепроповідниками. Прості люди у православної церкви були способні видіти і узнавати события. Нині, із-за того, що маса людей нецерковних жадно чекають, щось творить у світі від політологів, від різних толкователів, но самі люди, многі з них, хоча вроді вважаються всі грамотними, не можуть скласти реальну картину, що відбувається, куди йти, як робити, як поступати. Но ще один акцент нині пише апостол Павел в посланні к Тимофею, що у Господа, як і у великому домі, є различні сосуди, золоті, срібні, прості. Кожний сосуд має употреблення різної і різну честь. Но точно так і в церкві Христовій Господь не создав усіх равними. Одному дав більше талантів, одному 10, другому 5, а тому, котрому дав 1 талант, і тот закопав, пропив, проїв і в лжи провів життя. Сьогодні в апостолі читаємо, що Господь через Павла учить нас, щоб хто чистий буде через покаяння у своїй вірі, тот буде сосудом майосвященним у церкві Христовій. Не від образування, не від багатства, не від зовнішньої красоти, не від фізичної сили, а від чистоти серця будеся оприділяти достоїнство чоловіка і його святость. Пише апостол Павел к своєму ученику Тимофею, уже тоді апостолу, єпископу. Він ще був юний, всім писав, хоч не дивіться, що він юний, но так до нього підходіть, як до глибокого, опитного старця. Ти же сам, Тимофеє, юношеських похотей убігай, а держися правди, віри, любові, мира з усіма призиваючими Господа чистого серця. Призив юношеських похотей утікати від них нині актуальний для всіх людей. Бо іменно іноді, коли чоловік привикне з юності жити у блуді, в розвраті, в нечистоті, до старості літ та слабость його буде доганяти. Уже старий дідо буде і так іще буде в голові шуміти блуд і нечистота. Уже тіло не буде способне до блуда, но ум, серце буде і далі розвращенное. От глупих і невежественних спорів уклоняйся, каже Павел. Знаєш, у всякі вади, противостояння, ссори ніч не рождають, кроме взаємного неуваження, обіди і злоби. Рабу Господа не требася вадити, бути привітливим до всіх, учительним, способним навчити і незлобивим з кротостю наставляти противників, не дасть ли їм Бог їм також покаяння і познання істини, щоб і вони освободилися від сіти диявола, котрий уловив їх у свою волю. Павел дає відповідь на питання, откуда маса людей такі збиті з толку. Навчився, і вроді і вища освіта, і вдруг у простих вопросах нині мільйони людей безпомічні, що робити. І жадно включають телевізор, що покаже телевізор. А свого мнення не є і тяжко його сформувати. Чому? Не є серцевини в лічності, котра формується вірою у Бога. А сатана знає це і улавлює не лише одного-двох, а мільйони людей улавлює свою волю і маніпулює ними. В цьому мірі вони не лічності, а сіра маса, котра не способна ніч сама мати. Наоборот, навіть ця сіра маса чим опасна. Цю можна сіру масу організувати у яку толпу і напустити організовано на хоч кого, в тому числі і в наше время, таких людей нецерковних травлять проти церкви. Телевізор повний сообщень, що куди йдуть гроші за свічки. У той час, коли крадуться мільярди, вдруг у телевізорі вопрос, де діваються гроші за церковні свічки по 30, по 50, по гривні. Ясно, що річ йде про нека маніпуляція, але вона
намися откидає абсолютно швидко для людей не церковних, не опитних, но думаючих, що вони современні і не такі вже отсталі. А Павел каже, а вони вловлені у сіть сатанінську. Тепер уже сатана нема, маніпулює, і вони деколи роблять такі помилки, що пізніше ганьбляться собі признатися. Ти же, каже Павел Тимофеє, одойди від цього світніх приманок, держися церкви Христової, і многі вопроси будуть тобі ясні і понятні. Маса людей, і нині церковних, чітко розуміє історичні процеси і впознає, чому так все стало, чому там війна, чому там протистояння. Остальні люди не знають. Їм треба розтолкувати, перекрутити. Віра в Бога – це не просто формальність, це унікальний канал божественної інформації, котрий дарується віруючій людині. От 5 років дитині, 7 років до глибокого старця. В цьому відношенні Бог не оставляє нас одинокими перед цим світом. Навіть тоді, каже Павел, коли ця вдруг будуть гнати в цьому світі за віру Христову, а будуть тягнути по судам, під видом того, що вони спасають там якусь державу, не бійся, що ти казати. Бог тобі дасть сказати Духом Святим, що говорити на ті примітивні сьогосвітні хитросплетені аргументи, в яких закладені лож і злоба цього світа. Ну ти будь приветливим, незлобивим. Старайся бути навіть до ворогів своїх, бути со смиренням, не бити їх жорстко, а со смиренням підказувати їм. Бо якщо б тобі вдалося твого ворога не просто бити, а судити, а полюбовно, з вірою, з молитвою привернути до Бога, да Бог покриє, каже Павел, множество твоїх гріхів і спасеш душу свою від смерти. Не спішім дуже обіжатися на наших ворогів. Наоборот, спішім помолитися за них. Бо дуже часто із наших ворогів можуть стати такі друзі, що до смерти ніколи не відступають. Бо коли вони знають, що ти його не бив, а він був у болоті, а ти йому подав руку витяг. Зато за все життя так люблять наші прихожани ходити по монастирям, де через монашеські молитви їх Господь витягує з бід. Ходять до церкви, бо знають силу покаяння і причащення. І так поступаючи наші люди і тут на землі, діти Божі, добре інформовані Богом, що відбувається у світі, на відміну від людей нецерковних, слабеньких, далеко таких маючих катаракту на очах. Церковні люди, ті, котрі суть світочі і способні самі світити собі, аби не впасти, і другим світити. Бо так поступаючи тут на землі, ми не озубимося з путі Христового, не відступимо від церкви, а в вічності разом зі святими зможемо наслідувати Царство Божє, царство различних святих сосудів, у котрих ціну буде мати не щот у банку, не мнення високої, або хто ти ся родив, або яка в тебе зовнішня краса, а що ти зробив, щоб очистити серце і душу, щоб бути достойним наслідником Царства Божого. Амінь.